Отопительный сезон в Украине начнется 15 октября. Об этом сообщил премьер-министр на заседании правительства. Впрочем, по словам Владимира Гройсмана, если погода будет слишком теплая либо холодная не по сезону, местные власти могут перенести дату. Премьер также подчеркнул, что в Киеве в ближайшие дни появится не только отопление, но и горячая вода. Треба дивитись не в календарні дати, а треба дивитись на термометр. І розуміти, що для людей дуже важливо вчасно отримати в своїх оселях гарячу воду, тепло. І відповідно це все має бути подано максимально оперативно. Я вважаю, що фінансові ресурси, які були направлені в цьому році на підготовку до осінньо-зимового періоду, будівництво нових котелень, теплотрас, індивідуальних теплових пунктів або інших заходів, дають можливість достатньо якісно підготуватись, для того, щоб люди не відчули жодних дискомфортів